Омар Хайям, дякую. Скажи дякую перед сном за те, що маєш дах над головою, за те, що маєш що поїсти, за те, що маєш де присісти. Що бачить світ, потрібні очі і слух, щоб чути голоси, що очі є на місці, що маєш слух. Скажи дякую, що ще й не глух. А перед тим, як спать лягати у тепле ліжечко своє, не забудь, мій друже, про одне і не забудь, дякую перед сном скажи. А пробудившись ранком, дякую скажи Всевишньому за те, що ти побачив ранок. Омар Хайям.